культурна дипломатія. У США справжня ажіотаж навколо картин українських художників, які вперше виставили в Нью-Йорку. Про подію, яка наробила чимало галасу серед журналістів і мистецтвознавців. Дивіться далі. Шалений день у Нью-Йорку. Усе як завжди. Кінець тижня і нереальні затори у місті. В ООН цього дня рідкісний випадок. Відразу три засідання Ради безпеки ООН. Одне за одним. Але щойно вони закінчуються, український посол при Об'єднаних Націях поспішає на Бродвей, щоб встигнути на відкриття виставки, від якої стільки очікувань. Що, на жаль, і це треба визнати, що все-таки Україну знають більше через такі негативи у вигляді Чорнобиля, страждань, конфлікту, агресії Росії. Тобто весь час ми хочемо, щоб нас пожаліли і полюбили за те, що ми такі нещасні. А насправді у нас є дуже багато позитивних речей. Це єдина на всьому східному узбережжі галерея, власник якої – українець. Тут часто виставляли роботи митців з українським корінням, але знаменитими вони стали, на жаль, лише емігрувавши з країни. І лише тепер, уперше до Нью-Йорка привезли картини художників, які пишуть на батьківщині, і їхати звідси не збираються. Ось, наприклад, Бабак і Матвієв, полотна яких викликали неабияку цікавість. Організатор з Дніпра перебрався до Штатів чверть століття тому, перетворивши занедбане фабричне приміщення на престижну галерею, куди подивитися на новинки заходять навіть знаменитості. Ось Девід Марголік, легенда журналістики, один з редакторів Newsweek і Vanity Fair, людина, яка віддала 15 років New York Times і 4 рази номінувалася на Пулітцерівську премію. Не існує жодного секрету, як досягти успіху в Нью-Йорку. Немає ніякої формули. Хто її шукає, завжди програє. І лише на тих, хто завжди залишається собою, це місто звертає увагу. Ось Джейн Кучна спеціально прийшла подивитися на роботи українців. Мистецтвознавець, яка у нью-йоркській Метці мистецтва, працює з Metropolitan Museum. Виставитися в престижній галереї в Нью-Йорку – це шанс одного ранку прокинутися відомим. Це справді так, і мрія про успіх гріє багатьох. Щоб бути поміченими, на Бродвей приїздять люди з усього світу. Але успішними стають одиниці. Привезти сюди 2-3 роботи, виставити где-нибудь, ніхто не знає, де. Сказати, що у мене була виставка в Нью-Йорку, некоторі це роблять, але це так, це гра. Попасть в Нью-Йорк, щоб тобою займалися, щоб тебе серйозно виставляли, щоб тебе бачили, щоб тебе писали, щоб тебе показували, щоб тебе покупали серйозні колекціонери, і американські, і європейські, це нелегко, скажімо так. Тепер про них говоритимуть і писатимуть, а наступної весни взагалі задумали зробити постійну експозицію. Зокрема, і для того, щоб в Америці припинили говорити про Україну тільки як про державу, яку роздирають війною, корупцією і конфліктами. А згадали, що в ній ще дуже багато талановитих людей. Катерина Сирокова, Дмитро Анопченко, Юрій Романюк. Новини телеканал «Інтер».